А напередодні свята Великодня у Миколаївському міському палаці культури і мистецтв відкрилась виставка видатного народного художника України Андрія Антонюка. Про тематичні та стильові особливості цієї експозиції розкажуть наші журналісти. Усього 53 картини, написані у різні періоди життя митця, зібрали у виставковій залі під єдиною назвою композиції «Небесне і земне». Виставка, вона, в общем, так посвящається і 4 года, как не стало отца, в эти дни как раз вот ушел. И посвящается Пасхе, посвящается жизни, возрождению и связи земного, небесного, космического, то есть, по сути, всего жизненного пути каждого человека. У картинах Андрія Антонюка відображається українське історичне минуле та сьогодення, народні традиції та звичаї, морально-етичні пошуки та переживання. На полотнах образи сповнені суто миколаївським колоритом. Не столько много у нас таких известных, знаменитых людей, как Андрей Антонюк. И, естественно, когда человек уходит в другой мир, он будет жив, пока мы о нем помним. И я считаю, что вообще наша и молодежь и должна приучаться к культуре. Поэтому выставка важна. Николаевцы должны знать своих людей, знаменитых людей. Они должны видеть картины, которые нарисовал Антонюк. Особливо картини видатного майстра вразили молоде покоління. Мені дуже сподобалася ця виставка. Як я зайшла в цей зал, мене переповнювали почуття, тому що ці картини були дуже-дуже прекрасні. Серед мистецтвознавців і досі існує суперечка стосовно жанрової приналежності картин Андрія Антонюка. Його роботи поєднують в собі елементи різних художніх стилів та напрямків. Так само і земні мотиви переплітаються в його творах із небесними. Виставка триватиме до 25 квітня, тож усі охочі мають можливість на власні очі переконатись у художній та тематичній своєрідності робіт видатного миколаївця. Вікторія Чернявська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.